реформування медицини необхідне. Так вважають закарпатці, які 6 червня вийшли на флешмоб в обласному центрі, аби підтримати якісні зміни у медичній сфері. На рівні політичної еліти, в лапках і так далі, все просто і, на жаль, банально і зрозуміло. Ламаються корупційні мільярдні схеми, до яких причетні на сьогоднішній день чиновники різних рівнів, парламентарі, функціонери від медицини, теж різних рівнів, в тому числі і нашого місцевого. Якщо запрацює реформа, потоки грошей, які зараз йдуть через їхні руки, і часто, на жаль, прилипають десь, не доходять до пацієнта, будуть розподілятися зовсім інакше. Я хочу, аби в нас в країні була високопрофесійна кваліфікована допомога в медичній сфері, аби вони мали гідну зарплату, аби все було на гідному рівні. Яка та екстрена ситуація, я хочу отримати потрібну допомогу. Скажем так, и чтобы я именно в этой экстренной ситуации не искал, где мне взять деньги или что мне делать, как бы. И во-вторых, это, ну, как бы врачи, они будут сами заинтересованы лечить нас. То есть медицина будет намного качественнее. Ужгородці переконані, реформа дасть змогу позбутися корупції в медичній галузі, налагодити контакт між лікарем та пацієнтом. Розповіли й про свій гіркий досвід відвідування лікарів. У мене народилася дитина, і я був там присутнім при цьому всі процесі, тобто я мав дати лікарю якісь гроші. Він мені проінструктував, що я мав дати і головному акушеру, і медсестрам менші суми, але я маю це зробити. Бо моя жінка є заложником, вона ще лежить на післяродовому, ну, якби, процесі. Активісти закликали народних обранців підтримати відповідні законопроекти, що стосуються модернізації медицини. Адресували і листа з проханням підтримати вимоги і керівникам області. Щоб вони все-таки услышали нас, обыкновенных закарпатців, вспомнили о нас і проголосували за этот законопроект. Варто додати, аналогічна акція за реформу медицини пройшла у більш як 50 містах України. Про необхідність реформи говорять і самі медики. Щоправда, кажуть, починати треба було давно, з початку незалежності України. Проплачують кошти у сумнівні благодійні фонди, проплачують благодійні внески, платять лікарям і так далі, і так далі. Необхідно цю систему радикально поміняти. Держава фінансує ліжка, стіни і так далі. А має фінансувати, власне, лікування, надання медичної допомоги. Згідно з проєктом реформи, зміни торкнуться усіх трьох ланок медицини. Що стосується первинної ланки сімейної медицини, то сімейного лікаря пацієнти обиратимуть на свій розсуд і співпрацюватимуть на основі декларації про вибір лікаря, яка підписується сторонами раз на рік. Крім того, держава гарантує надання пакету медичної допомоги. В основі цього стоїть принцип «гроші йдуть за пацієнтом». Тобто Кабінет міністрів України має затвердити гарантований державний пакет. Гарантований державний пакет включає в себе обсяг медичних послуг і лікарських засобів, які безкоштовно буде отримувати пацієнт на первинній ланці. І не тільки первинка, туди буде входити екстрена медична допомога і паліативна допомога. Ви звернулися до сімейного лікаря і в межах того, що буде робити сімейний лікар, держава вам оплатить. Ви не будете нести витрат. Держава гарантує надання екстреної медичної допомоги. У випадку важких чи хронічних захворювань держава надає безкоштовну паліативну допомогу. Також це стосується пільгових категорій населення, до прикладу, учасників АТО. Зміни торкнуться і вторинної ланки медицини. Це районні та міські лікарні, тобто стаціонари, та амбулаторні медзаклади. В частині лікування громадян на вторинному рівні пропонується так зване співфінансування. Тобто частину витрат за лікування бере на себе держава, частину витрат бере на себе сам хворий. Будуть введені протоколи обстеження і, ну, сучасні, котрі діють у Європі, протоколи обстеження і лікування хворого по кожному діагнозу. Відповідно до цих протоколів буде обрахована вартість того обстеження по кожному діагнозу і вартість того лікування по кожному діагнозу. І тоді абсолютно
прозоро і практично наперед буде зрозуміло і хворому, і лікарю, що треба робити і скільки це буде коштувати. Лікарі кажуть, хоч держава у повному обсязі не зможе профінансувати обстеження та лікування пацієнтів, адже завжди можуть виникнути непередбачувані обставини, до прикладу, ускладнення. Але принаймні хворі не будуть з папірцями ходити до аптек, а оплата буде прозора та зрозуміла для людей. За пролікованих хворих лікарня буде отримувати від держави кошти. Не кошти на оплату зарплати лікарів, медсестер і всього іншого персоналу, відповідно, як я казав, до кількості ліжок, до штатного розпису. Стаціонари будуть утримувати себе самі. Має бути єдине фінансове джерело і фінансувати від того, скільки вони пролікували хворих. Як поступають хворих, кілько пролікували, так і ми профінансували. З цих коштів фінансуватиметься штат медзакладу. І з'явиться стимул для лікарів надавати послуги якісно, якомога більше пацієнтам. Адже люди обиратимуть самі, де лікуватися. Причому вартість медпослуг буде уніфікована на рівні держави. Тобто в Ужгороді, в Києві, Полтаві і так далі ціна за надану послугу буде однакова. Але виникає питання, чи не призведе це до скорочення медпрацівників. Я категорично проти скорочення Перечина чи Великоберезного. Це наші колеги. Як далі? Ми хворому допомогли, хворого вивели з того стану. На далі лікування він має йти у свої райони. І саме головне, друге, рубін на конець того госпісу. Ну так скажемо, откровенно, 25-30% хворий старається попасти в лікарню, бо там хоч тепло і чимось його покормлять. Ну, зробімо госпіс. Тим більше, що всі зарубіжні наші колеги, всі зарубіжні організації, вони ще більше будуть фінансувати госпіс, чим медичний лікувальний заклад. Багато питань і до змін на третинному обласному рівні медицини. Чи не стануть вони непотрібними? Прекрасно. Це висококваліфіцірована, це вищої категорії медичний заклад. Він вже має робити операції, які не робляться ні в одному з районі. І трохи про страхову медицину, яку в кінцевому рахунку передбачає реформа. Крім України, всі мають страхову медицину. Ми, на жаль, її не маємо. Це дуже допомагає людям. Це дисциплінує людей і ще більше дисциплінує лікаря. Бо від того, як він буде відноситися до хворого, як хворий буде йти до нього, як він це по-людськи і професійно буде відносити, він стільки буде мати пацієнтів. А раз він має стільки пацієнтів, значить він буде мати відповідну зарплату. Реформа передбачає не тільки надання громадянам гарантованого пакету медичних послуг, а й лікарських засобів за кошти державного бюджету. На жаль, оця система ProZorro, ці всі торги і так далі, вони дуже тормозять. І тормозять нас так, що ми півроку, поки ми все проведемо, поки ми з того вийдемо, поки ми перейдемо через усі границі, коли фармацевти одні на других починають писати і так далі, а медики стають крайніми. Тож вони щось хочуть зробити нормальне, але воно не вийшло. Я не думаю, що у ті лікарства, які се ввозять за рубежом, нам треба на них накладувати налоги. Наоборот, треба зменшувати. Чомусь виходить так, що наш хворий, вибачаюся, їде за рубіж із нашим паспортом, із нашим рецептом, тому що там дешевше лікарство. Також проект реформування медицини передбачає розробку стандартів медичної допомоги, оцінку медичних технологій, акредитацію установ охорони здоров'я в Україні здійснюватиме спеціалізоване державне некомерційне агентство. Відповідні правила встановлюватиме уряд. 8 червня Верховна Рада у першому читанні підтримала урядовий законопроект про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів, який дає початок медичній реформі в Україні. При цьому парламент поки не підтримав зміни до бюджету, необхідні для втілення реформи. Спікер Андрій Парубій двічі виносив проєкт про державні фінансові гарантії на голосування. Спершу його підтримало 224 депутати, потім 218. Після ще одного кола обговорення законопроєкт винесли на голосування втретє. Він набрав 227 голосів при 226 необхідних. Якщо парламент ухвалить закон остаточно, медична реформа на первинній ланці повинна стартувати з початку наступного року.